Пасами, пасами. Скинь маниску. Пізно, пізно. Дуже жарко, не можу. Давай, кину ризину. Ні, жарко, ні. Іди. Вони розтягують, розтягують. Валерій, трошки посунься з поля. Девочка накручивает их. Ну это такое, вы думаете, что тогда уже начинает. Сразу забываешь. Алина, не можешь? Посидали, не можешь? А ты что-то вообще не сидать, хлопцы, что вы? На лавочке, я сказал, посидите. Забиваємо! Хорошо, хорошо. Ой! По землі. Надо було по землі давати. Бей.
Куди? То ж сюди треба було. Є, фігра. Ви щільніше грайте один до одного. Бодя, не стій, бо заміна зараз буде. Граєш там, де Бодя. А Бодя подаєш? Ну, да. Біжи, Бодя, біжи, газу, газу, не тормози, Бодя. Газу! Верні нас. Там Бодя це робить. Алло. А ну що це за пас? Не більше на вратаря давай. Вадим, працюй. Пропускай, Даш. Да, рука. Давай, давай, грай. Я да. Да. Ты дальше не играй. Вдарте, хлопці. Вдарте. Це проти менше кидав? Зараз все побачу. Верни газу, забада слуга! Не спіши, потягни м'яш на руку. П'ять! Не йди так! Просто. Не, все нормально. Не, мать, я хочу попасть. Ну, она у тебя стояла, потому что на линии, мяч шел хорошо. Ну да. Я не бачу, я сюда дивлюсь. Бежи! О! Это куда? Это ж... Бой ее, робот, что поменяли. Веду. Не думаю, що йоби? Не думаю, що йоби? Бля, троє нахуй такої жалої з буки. Та що постійно воді мало? Так, обикновенно как? Ух! Правая есть, чем ты левая? А вы хоть шанчик занимаете? Занимай! Не стреляй! Не стреляй!
Бодя, чо ти стоїш, просто стоїш, бо? Вже підсіли? Кому не глядя, Даня, не делай так. Ничего не видишь, даешь пятку. Вибач. Чуть легше. Бодя, чо ж ти стоїш на неї дивишся? Ти не стидно, бо? Не мотайся тут. Та боже ты. Валера вперед. Валера вперед идет из зала. Хорошо. Спокойно, спокойно. Забежи. Пробуй прострел. Бодя, там обыграл один раз, сразу бы пробил и забил бы, блин. Один раз. Стол класса с вами. Накладка была. Виходь, нема чого, нас судиш немає. А так сидить там раді цього. Раді того, що типа, да. Валера, раді, ну ти побіжи, Валера. Ну такий м'яч забили опять. Ну? Закатився, я б'єду. Ну,
Граємо.
ехать. Молодец. Да, прям... Вот смотри. Забираем, забираем. Братья. Виталико. Забрали. Забираем, не чекаем. Нападаем. Давай, пошел, сам! Блин, далеко, да. Быстрее возвращайся. Ну, давай. Забираем, Денис. Забрали. Даня, корпус. Я не забрал, пішов. Так що ти, це дуже класно. Ти пішов. Забирай назад. Боже, забирались, побежал. Ну, расслабляйся. Даня, выйдите. О, Боже, я поняла, что я. Забрали. Сколько еще минут? Раз 32. А, то что я могу сосиску кисти? Сосиска. Ты куда? Сосиску кисти. А я тут ешь, да? Я там. Алло. Не, ну просто Бодя. Пас! Пас! Виталька, приштовхни ворота, Виталька. То, що ти грає. Вона це все добує, постійно царапає. Ми кончені ногті. Хорошо, Віталька, хорошо. Так ще грав. О, дякую. Посунься трошки. Сюда ты брал турмозу? Дома? А, да. Мышки. Два-два. Оце друг сильно. Опускайся, Бодя.
Пацаны, хоть в этой длине. Ну буває, нічого страшного. Хай. Машин приїхав. Йому легше подрозділи. Так як Максим. Під горба там. Бете, Віталька! Дві хвилини, пацани. Гарний прохід. Забираємо. Забрали. Ой, та ти що, пушка летіла. Забрали. Даня. Не забігайте далеко. Забрали, забрали, забрали. Возвращайся, Бодя, чого стоїш? Забираємо. Тями. Да, Денис, лучше, Денис! Фаркфончик, по 20 секунд. Ну, забрал! Он где, пришел? Оля! Там где? Ну, растеряли! Дай! Расщеп, Андрей, расщеп! Грайм пас! Ну, давайте! Ну! Попробувати, Віталька. Щось я тебе не впізнаю, Віталь. 41. Я бачу. То ж вона дивиться. Давай, Віталька, давай. Ну, двоє. Що ти спішиш? Забираємо.
Напади, напади. Брали. Що ти робиш, Віталька? Забираємо. Дай! Тільки ти зараз тут так добре ноги, блядь. І вже не вирався, блядь. Ти тільки на лаву, а ти подумав, що летіло, блядь. І тут все.